Так. Вітаю! З вами наші любі друзі, наш проєкт «Проактивний педагог». І наступна наша зустріч «Досліджуємо штучний інтелект». Дуже раді вас усіх бачити. Про що ми сьогодні поговоримо? Мені б хотілося вам розказати нову функцію у нейромережі Леонардо, яка дозволяє домальовувати картину. А штучний інтелект, вже базуючись на тому, вітаємо, пані Олена, дуже раді вас бачити. Коли ми домальовуємо певні деталі, штучний інтелект може відображати ці деталі на зображенні. Де це може бути використано? Ну, якщо ми створюємо певні ілюстрації до творів, то у нас є якісь образи, а можливо, не тільки до творів, можливо, і якісь предмети природничого циклу. Це нам потрібно створити конкретно ілюстрацію під конкретну задачу, то я думаю, що це може допомогти більш зекономити час на прописання промптів. Ми пробуємо, потім нам не виходить. Ну, ось така в мене ідея, і цим би я хотіла сьогодні поділитися. Пан Дмитро, чи плануєте ви щось нам сьогодні цікавенького розказати? Так. Доброго дня. Я хочу розповісти про один такий невеличкий сервіс з генерації коміксів. Це, звісно ж, все можна зробити за допомогою якогось там іншого сервісу та чату GPT, але там вони зібрали це на одній сторінці, тому подивимось, як це працює. Супер. Пані Олена, чи плануєте ви чимось поділитися, чи... Як у вас? Я можу тільки приєднатися, показати, які у мене вже є згенеровані комікси, може, на іншому ресурсі. Дуже супер. Ну, ви нас таки активно впроваджуєте штучний інтелект в освіті, як просто безліч у вас ідей. Я хочу сказати, що і діти паралельно або стежать, або випадково потрапляють на якісь ресурси, бо я зіткнулася з таким, що я побачила, коли я запропонувала дітям підготувати міні-проєкт, то вони мені скинули презентацію, створені на ресурсі «Гамма». Угу. Вони також стежать так за цим. Угу. Ну, цікаво. Ми не можемо. Це нормально, коли щось з'являється і ми щось досліджуємо, то потрібно просто розуміти, що ми головні в цьому процесі. І не можна повністю довіряти, тому що пишуть нам нейромережі, так? Іноді це взагалі неправдива інформація, навіть просто вигадана якась така історія. Добре, дуже дякуємо. Пані Наталя, чи плануєте ви брати активну участь, чи будете тільки слухачем на нашому сьогоднішньому такій зустрічі? Колеги, я вас вітаю. Вітаю із легендарного селища Чорнобаївка. Так. Я перший раз сьогодні на такому зібранні. Вибачайте, не вмикаю камеру, бо з мобільного інтернету, а сьогодні у нас проблеми зі світлом. Я, мабуть, сьогодні послухаю, а якщо дозволите, тоді наступного разу приєднаюся і поділюся також з своїми наробками у сфері штучного інтелекту, які теж апробовую на своїх дітях, на маленьких дітях. Це 2-3-4 клас, це мої дітки маленькі, я викладаю ще інформатику в початковій школі, а також працюю в Академії неперервної освіти і ділюся своїми знаннями з педагогами нашими, освітянами Херсонської області. Тому, якщо дозволите, сьогодні послухаю, а наступного разу приєднаюся і поділюся. Так, звичайно. Мені, колезі, привітання. Я з міста Херсона, тому живу поруч там біля Чорнобаївки на
селищі, Боже, Північне, Безродного. Вітаю. А, пані Оленочко, то ми з вами майже сусіди. Я також, мій будинок також у тому районі, але зараз проживаю у Чорнобаївці. Так. Дуже приємно, дуже мені приємно, що такі зустрічі, майже поряд живете і зустрічаємося на таких цікавих, не знаю, як сказати, зустрічах, так, цікавих таких активностях. Добре, то з вашого дозволу, можливо, я почну, так? Ви не проти? Так, зараз ми відкриємо іконочку. Так. Так, бачите зараз мій екран, так? Бачимо. Добре. Ну, ось ця програма Леонардо, нейронна мережа, яка пропонує нам генерацію зображень. Ось це мій кабінет. На день дається 150 цих токенів, і можна їх використовувати, вони будуть оновлюватися кожного дня. Ну, ось деякі запити, які робила я, і генерація зображень, яку видавав. Ну, коти мені взагалі сподобалися майже, як живі. Ось. І можна подивитися, що створює товариство, які картинки генерує. Якщо щось сподобалося, то можна взяти подібний промпт і прописати, і подивитися, що воно буде згенеровано. Наприклад, ось щось нам сподобалося. Ось ми бачимо цей промпт. Ми його можемо скопіювати. Так, якщо щось таке конкретне, то деталі прописують досить так ретельно, можна сказати. Так, ну беремо, прописуємо цей промпт і генеруємо зображення. Почекати потрібно десь, можливо, хвилинку, трішки менше. В залежності від того, як працює. Ну, ось ми бачимо генерація у тому промпту, корабель. Ось такі. Так, а мені хотілося сьогодні поговорити про такий ресурс, як самостійно домальовувати. Ось цей мій результат. Я пробувала зробити океан і з кораблем. Давайте подивимося, як це буде працювати. Так? Якщо ми з вами натиснемо цю вкладку, ми Live Canvas, так? То ми з вами можемо перейти до такого вікна, де у нас є в нашому кабінеті два віконечка. Якщо ми пропишемо, наприклад, ми не будемо задавати, поки що не малюємо, ми напишемо промпт. Промпти пишемо англійською мовою, так, вибачте. Наприклад, хвиля, да?
І якщо нам потрібно, тут ми обираємо палітру, можемо обрати палітру. І якщо нам потрібно намалювати певної форми хвилю, ми бачимо, як змінюється сама картинка. Ми можемо додати якісь, не знаю, змінити форму. Якщо нам це не подобається, ми можемо видалити. І все. І зробити. Так, обираємо колір і робимо інш. І в залежності від того, яку ми задаємо форму, ми можемо отримати такі різні зображення. Якщо нам потрібно додати якийсь елемент, ми можемо тут прописати, наприклад, лодка і спробуємо зобразити якусь лодку. Чи побачить він, чи ні? Ну ось, там промалюється щось малесеньке. Зараз подивимося. Можливо. Нам потрібно. Так. Ось. І якщо ми зміняємо, буде змінюватися форма. Що цікаво ще? Це зображення ми можемо просто завантажити, а ми можемо його за 8 цих токенів вдосконалити. Якщо ми натискаємо «Вдосконалення», то ми можемо побачити цю фотографію, цю картинку, яку згенерувала нейромережа. І вже завантажити. І вже завантажити більш досконалене зображення. Ось такий ось така опція з'явилася в цій мережі Леонардо, де можна домальовувати певні власні ідеї і отримувати результат вже, який є у вашій голові сформувався, то можна таким чином створювати додатковий ілюстративний матеріал. Ось. Цікаво. Так, ну, потрібно, там не завжди все працює, іноді воно просто, де, якщо промпт прописати, то відразу воно або собачку, або котика створює. Ну, потрібен час для того, щоб подивитися, як воно працює, як ми можемо створити. Воно лише з нуля генерує, чи можна завантажити якийсь малюнок і домалювати до нього там хвилю цю? Такої опції я не читаю. Дякую. Ось така в мене невеличка
Я знаю інший такий ресурс, називається «Каляки-маляки». Ну, я хотіла знайти, тут мені діти нападли, дошку прикріплювали. Можна, да, я покажу? Так, так, супер. Час. Якщо не можу. Давайте я спочатку знайду, а ви продовжуйте. Добре. Так, ну що, я тепер, так? Угу, будь ласочка. Так, зараз хвилиночку. Увімкнулась? Так. Добре, це ресурс генерації коміксів, частина оцього, скажімо так, як його назвати, складу зібрання експериментальних ресурсів, що знаходяться у цьому на сервісі Hugging Face. З цього я вже розповідав, здається, Illusion Diffusion. Там багато чого є, ну і от такий ресурс, також реєстрація на цьому всьому сервісі за допомогою Google аккаунта, хоча деякі з цих ресурсів працюють взагалі без реєстрації, які саме, не можу сказати, ну якісь працюють, якісь ні. Що тут є? Ми бачимо два поки що пустих аркуші. Генерується максимум 2 аркуші, 8 зображень. Можна вибрати layout, як це сказати українською, розміщення оцих вигляд, взаємне розміщення. Mm-hmm. Зображень їх тут усього 4, або так, або так, або так. Далі ми пишемо що. У верхній частині у нас фактично 2 рядки тут. Один рядок, що ліворуч ми описуємо нашу історію, що ми хочемо побачити. І рядок праворуч ми описуємо, в принципі, вони тут пишуть стиль та персонаж. Не зовсім розумію, до чого тут стиль, тому що стилі, в принципі, обираються тут окремо. Тому тут ми описуємо персонажа головного. Ну, давайте щось таке спочатку абстрактне. Як цим користуватись можна, на мій погляд? Перше, якщо ми взагалі хочемо створити щось, у нас ідей майже немає, ми можемо вигадати приблизно, про що буде історія, приблизно персонажа, і хай воно нам щось намалює, а далі подивимось, чи це нам подобається, чи ні. Це перший підхід. Другий підхід, якщо ми точно розуміємо, що ми хочемо ось такий у нас персонаж, в таких ситуаціях він буде, і такі 8 зображень ми хочемо мати. Тоді ми більш докладно це прописуємо, ну почнемо з абстрактної якоїсь історії. Скажімо, що в нас буде, ну, умовно, хай їжак зустрічає Санта-Клауса. Ну, щось таке абстрактне. Так, і якщо я правильно зрозумів, сервіс краще працює, якщо головний персонаж, ми його називаємо якось. Тому хай буде, як там їжак, хедж-хог, да? Англійською пишемо. Пишемо англійською, він розуміє лише англійську, ну але ж можемо написати українською, Google Translate все робить. Тому Хедж-хог, як ми його назвемо, скажімо, Макс. Все. Як він міц?
Жак Макс зустрічає Санта-Клауса. Все, натискаємо. Десь хвилина, дві, ну до трьох зазвичай воно генерує. Зараз, ну так, почалась. Воно генерує 8 зображень. Далі, коли вони згенеруються, ми дивимось на них. Якщо нас, скажімо, вже влаштовує все, там у правому нижньому куті буде кнопка, щось, подивимось, Download PDF чи щось таке. Ми можемо завантажити результат у вигляді PDF-файлу. Зараз, поки генерується кілька зауважень. Оце завантаження в вигляді PDF-файлу працює не завжди. Скажімо так, я використовую браузер. О Боже, він сам стався Санта-Клаусом. Ну, то я, його було бажання. Ну що оце таке, я взагалі не розумію. Так, якщо нам щось дуже не подобається, ми можемо просто натиснути перегенерувати. Я використовую браузер Mozilla Firefox, в ньому PDF чомусь завантажити не можу. Чомусь в ньому, а ось Save PDF. В ньому чомусь PDF завантажити не можна. Це працює у Chrome. В якихось версіях Chrome працює краще, в якихось гірше. У будь-якому випадку, якщо PDF створити чомусь не можна, кожне з цих зображень можна подивитись окремо. Доволі непогані якості завантажити його окремо. Так, це трішки більше роботи, але можна це зробити усі зображення і сформувати потім комікс вже десь в іншому графічному редакторі, якщо не працює створення в PDF. Далі зараз відбулося що? Ми написали приблизну історію. Про що? Воно нам вигадало якусь історію. Далі тут можна увімкнути кепшн, тобто підписи. Ну і воно нам пише під кожним, що воно має на увазі, але пише англійською мовою. Редагувати підписи можна. Тискаємо десь на підписи і пише так, що ми. Ми можемо щось написати. Що там? Макс сидить. Єдине що, якщо ми пишемо англійською, тобто латинськими літерами, нам підпис показує якимось більш цікавим шрифтом. Якщо ми пишемо українським, то менш цікавим, звичайним. Це щось Вердана чи Аріал, не знаю. Ну, ось така особливість. Можна увімкнути, вимкнути. Якщо ми не створюємо PDF, а завантажуємо просто по зображеннях, то ніяких підписів тут немає. Тому підписи будемо створювати десь окремо. Далі, окрім тієї історії, що нам створили, якась історія, подобається вона нам чи ні, ми можемо подивитись стосовно кожного з цих 8 зображень, можемо подивитись, натиснути Edit і подивитись фактично промпт для генерації. Незрозуміло мені, який сервіс вони використовують, який двигун використовують для генерації. Ну, але промпт для генерації ми можемо англійською, можемо подивитись, що вони згенерували, по якому промпту. Якщо нам щось не подобається, ми можемо підкоригувати це тут, саме тут.
все змінити англійською можна, тому якщо, скажімо, ну, ми дивимось, нас історія більш-менш задовольняє, скажімо, 8 картинок, 6 подобаються, 2 ні, ми просто можемо натиснути редро, якщо кілька разів не сподобалось, тоді редагуємо вже промпт. Це підхід перший. Тобто щось, персонаж, приблизно про що, воно щось згенерувало, якщо подобається, клас, не подобається. Підхід інший, тоді ми більш докладно прописуємо історію. І тут також підходи є два. Ми пишемо історію там на кілька речень, скажімо так, ну 8 картинок, ну не менше 8 речень. Все це копіюємо сюди у лівий рядок. Він хоч маленький рядок, але я туди десь півсторінки точно вкопіював, і все воно спрацювало. Тобто не дивіться, що він маленький, туди скопіювати можна багато чого. Більш докладно прописуємо і сподіваємось на те, що в нас щось буде нормально. Ну, скажімо, я тут написав якусь історію про сліпого хлопчика, який живе в великому місті, зустрічає друзів, вони йому розповідають про навколишній світ і повезли його в гори, щоб він почув, як там співають птиці чи шумить гірська річка. Так, це все прибираємо. Копіюємо цю історію. Я її написав українською, переклав Google Translate, подивився, щоб якихось очевидних якихось ляпсусів не було. Персонаж в мене сліпий хлопчик, якого я назвав Антон. Чомусь йому подобається, щоб імена були якісь. Будь-яке ім'я може бути. Генеруємо, і я стилі. Значить, традиційні стилі коміксів – це тут, мабуть, два. Оцей American Modern, American 50-х років та франко-бельгійський. Ну, скажімо, American 50-х. Інші, ну, кілька слів потім скажу. Генеруємо нову історію. Якщо і це в нас не влаштовує, ми прописали докладну історію. Ось так зробили, і щось нам дуже не подобається, і відредагувати, вибачте, ми не можемо. Тоді підхід вже третій, за допомогою, скажімо, того ж чату GPT. Ми оцю історію, що ми написали, копіюємо в чат GPT, вибачте, і просимо його, скажемо, що ми хочемо згенерувати комікс, дай мені 8 описів картинок, він їх дає, і все це те, що нагенерував чат GPT, там сторінку дві, ми копіюємо в цю історію. Мені не подобається стилі. Чому? Тому що це розподілені зображення. Друге, третє, четверте непогано, а це розподілені зображення, тут є якийсь текст, який прочитати не можна, воно звідкись його взяло. Тобто, ну, це точно не те, що потрібно, тобто це ми перегенеровуємо. Ну, ось він потрапив в гори на річку, так, у нього пес, який з яким він ходить, чомусь хлопчик трішки різний на різних картинках, ну, але це працює десь приблизно так. Окремо хочу сказати щодо стилів. Оці більш традиційні – це два американських та франко-бельгійський. Інші експериментуємо. Для тих, хто якось пов'язаний з історією, ну, цікавими можуть бути оцей
не знаю, як прочитати третій зверху. Це в стилі традиційного японського живопису. Ну, а оцей єгипетський і середньовічний – це стиль, ну, єгипетський, давайте подивимось. Так, при кожній зміні стиля відбувається повністю нова генерація, тому не можна одну картинку перегенерувати тут. Ну, воно генерує у стилі там давнього єгипетського живопису, скажімо так, чи середньовічного, до епохи відродження. Ну, зараз про давній єгипетський подивимось, ну і власне, це все. Ще одне хочу сказати, якщо нас вже влаштовує все, ми все зробили, ну, ось, що такі картинки, вони доречні можуть бути, ну, мабуть, якщо це якихось історичних подій стосується, розповідь наша. Якщо нам вже подобається все, абсолютно, то ми можемо завантажити, ну, або PDF, якщо працює, якщо не працює, то по кожній картинці. А якщо вже нам, ми хочемо роздрукувати це, якусь поліграфію зробити дуже класну, то зараз згенерується остання картинка. Є тут в нижній частині кнопка Upscale, і кожне з цих зображень, воно збільшує по кожному розміру ще вдвічі, робить перегенерацію, тобто це не збільшення тим ж фотошопом чи чимось таким, а просто ту саму картинку перегенеровує і збільшує розміри по кожному, по горизонталі, вертикалі вдвічі, тобто це вже та якість, що підійде до будь-якої класної поліграфії, якщо ми хочемо це друкувати. Ну, щось воно останню картинку мені не хоче показувати. Ну, зараз. Так, генерується. Генерується чогось повільно. Та що ж таке? Ну, не суттєво. Натискаємо на upscale, і upscale, це збільшення розміру, це відбувається досить довго. Ну, в мене десь до 10 хвилин було, але це ми робимо вже, якщо це потрібно, і коли в нас влаштовує абсолютно все. Ну, щось тут якийсь глюк, і останню картинку демонструвати не хоче. Ну, ось такий сервіс, і це те, що я хотів про нього розповісти. Дякуємо. Пан Дмитро, а можна запитання? Ага, ой. Є якісь обмеження по створенню кількості таких історій? Наскільки я розумію, немає. Тут ніде це, я не бачив, щоб воно враховувало якось, що я створив, що я не створив. Тобто тут немає в самому сервісі, ну, принаймні, доступної нам історії, хоча це було б цікаво подивитись, що я генерував раніше. Тому ми натискаємо на кожну генерацію, в нас усе зникає і генерується заново. Ніде нічого не зберігається, ніде не враховується, скільки ми чого робили. Ну, дивіться, мені ресурс сподобався, от та історія про їжачка і Діда Мороза дуже класна. Навіть можна не підписувати, а дати дітям завдання самим придумати історію. І кожна б дитина придумала, я думаю, дуже супер таку історію, яку потім можна було розповісти, там, я не знаю, на уроках читання, чи з розвитку зв'язного мовлення. Та навіть просто, от я вже просто собі думаю, як же я можу це застосувати на уроках інформатики. Ось і дітям дати таке цікаве завдання новорічне. Дуже гарно, мені сподобалося, дякую. Ще одне, вибачте, зауваження хочу сказати, що інколи буває так, що якщо ви точно знаєте, що ви хочете побачити, то не завжди цього досягти можна. Я
Можна я продемонструю вам ще те, що я писав про, створював про пса, який до пса породи, ой, не пам'ятаю, ну, скажімо так, ми всі його знаємо, але ж там його не знають, який допомагає розмінувати, я весь екран вимкну, допомагає розмінувати територію. Повимкнулося? Так. Зараз. Ось в мене перша частина, так? Бачите? Бачимо, так. Так. І ось. І ось друга частина. І це стиль оцей сучасний американський, він мені в цьому стилі не зміг показати ніяк. Ну, я витратив на це більше години, скажімо так, 6 картинок мені подобалось, 2 ні, і ці 2 картинки я генерував кілька годин, тому що він мені так і не показав нічого, ані снаряд, ані міну, ані бомбу, нічого такого. Чомусь ось стоїть якийсь блок. Але перемкнувши стиль, зараз покажу на японський, він мені згенерував бомбу. Ну, це взагалі якась атомна бомба. Бачите, так? Так, так. Тобто у різних, якщо ви точно знаєте, що ви хочете побачити, можна зіткнутися з тим, що у різних стилях буде стояти якийсь блок на щось. І тому, перемикаючи стилі, можна трішки розширити можливості того, що ви можете побачити. Ось так. Все в мене. Дякуємо. Дуже супер. Так, дійсно можна створювати комікси і для навчального процесу. Головне, щоб була якась ідея, дітки самі можуть створювати, потім давати завдання. Так що... А я, здається, на цьому ресурсі працювала, не можу знайти, тому що там у мене теж були і за іншими жанрами японський, єгипетський стиль. І коли я підготувала картинки, то я до теми «Систематика тварин» запропонувала дітям вигадати комікс. І вони мені вигадали, ну, цікаві комікси, якщо зараз можна, я знайду так, все ж таки. Так, то, напевно, я... О, є. Ой, не туди нажала. Зараз. Так, там на горі поділитися така? Так, да, ні, я бачу це. Я не туди нажала. Зараз вам видно? Так. Ну, діти мені створили ось такий комікс. Одного разу зустрілася сова, білка і жайворонок, і вони почали розмірковувати. Чому вони кажуть, ми непогана трійця, але чимось ми все ж таки відрізняємося, да? І ось вони розмірковують, а чим вони саме відрізняються, і дитина тут дуже добре наводить приклади, що сова і жайворонок – це представники класу птахи, що вони мають спільного все ж таки в трьох, а тим, що вони є гетеротрофи за типом живлення, але все ж таки відрізняємося, а давайте з'ясуємо, чому саме така різниця в нас. І ось вони йдуть до сови, і вона їм пояснює, що існує різна відмінність у тому, що існує класифікація. Ну, ось ще інший, Артеменко Марина, вона також запропонувала за тими ж самими картинками, бачите, вже іншу історію. Так. Ось такі у мене творчі роботи є. Ви картинки пропонували кожному? Я сама пропонувала, да, їм картинки, а вони за цією картинкою створювали власну історію. А де ви ці картинки генерували? На цьому ж сайті, здається. Я не пам'ятаю, от намагалася знайти. У мене просто джерел цих багато ресурсів. Вони у мене там в окремій папці існують. Я періодично, як мені потрібно, до якогось ресурсу звертаюся. І хотіла вам показати ж ці каляки-маляки. А зараз... Боже, де ж вони ті знаходяться? Весь екран, напевно, мені потрібен. Можливо, зараз весь екран
Знайду? Ні, не знайду. Можливо, я хоч відкрию його. Отак, спробую. О, є. Супер. Видно, да, зараз? Так. От, дифузія каракулів. Угу. Я намалювала такий невеличкий малюнок і задала тут також запит промпт англійською мовою «Сонячний день на подвір'ї». І ось зараз хочу вам показати, який буде результат. Кілька секунд. Так-так. Чекаємо. Можливо, ще інтернет трошки підводить. Yes, Scribble Diffusion. Uh-huh. Да. Ну, він уже давно існує, цей ресурс. Теж досить непогано працює, і за простими такими малюнками ми можемо отримати швиденько те, що нам потрібно. Особливо предмети якісь, або пейзаж непогано малює. Угу. Простий, дуже довго він розмірковує. Можна робити рефлексію, який в тебе настрій. Угу, можна. Якщо ви зробили картинку, а потім цю картинку надіслали, наприклад, до Padlet дошки, і відразу є картина. Ну, на Padlet дошці там з'явилася нова функція. Я не знаю, це тільки на платній основі? Там ні. Можна... Ні, так і є, да? Вона є у всіх. Угу. Ну, генерація. Да. За штучним інтелектом можна генерувати або в залежності від того, яке завдання. Ну, дуже довго. Можна я покажу тоді, діти ось мені генерували. Можливо, не так буде добре видно. До типу членистоногі, ось вони, я пропонувала, намалюйте. Вам видно, так? Так, ось, так. Краб від Ані, наприклад, павучок від Марини, спайдер, павук. З павутинкою від Даніїла. От такі малюнки. О, бачите, згенерував. Так, бачимо. Супер. Так. Все, повертаюся. Все, да, я вийшла, правильно? Так, ми вас бачимо. Супер, добре, дякуємо. Так, ну, як ми можемо, які ідеї ми можемо дійсно втілити в освітній процес, те, що ми сьогодні прослухали. Як ви думаєте, як можемо ми урізноманітнити? На яких етапах? Можна я, пані Ірино? Ну, з приводу дифузії каракулів. Дуже класний ресурс. Буквально от на цьому тижні ми з дітками 4 класу малювали в цьому ресурсі новорічну листівку. І знаєте, дуже класно, коли ти дітям говориш, що тут треба писати, я їх прошу писати англійською мовою, і ми ще й повторюємо англійську мову. І так. Тут уже міжпредметні зв'язки є. Ну так. І дітям дуже цікаво, що вони правильно-неправильно там ввели, що побачить ця програма, де там розпізнали чи не розпізнали цей напис. Ну, супер. Так, і так як у нас дуже багато дітей, які не мають комп'ютера або ноутбука, працюють з телефону або з планшету, то цей ресурс і це підтримує. І дуже такі класні малюнки вони малюють, поскидували мені в Google Class, думаю, і я діткам кажу, я зроблю вам якийсь відеоряд і надішлю таке поздоровлення до Нового року, і ваші батьки побачать. Ну, дуже гарно. Хочу сказати, що подобається не тільки дітям, а й подобається дорослим. Я сама його обожнюю, і це як релакс. Коли щось хочеться таке порелаксувати, відпочити, 10 хвилин після напруженого дня щось намалював, прописав, класно, отримав дуже гарне зображення. Так, і це зображення можна використовувати для як ілюстративний же матеріал. Тобто це те, що немає на теренах інтернету. Це просто генерація з цих зображень, які вже були, але це нове. І, так, дійсно... а ще ж можна робити асоціативні картки.
І ті самі картки можна так само от робити в інших ресурсах. І з чим ви асоціюєте це зображення, що воно там вам нагадує і так далі. Дуже багато можна цього робити. Ну, а комікси мені теж сподобалися. Я думаю, що я перед Новим роком щось діткам таке придумаю. Дякую, пан Дмитро. Так. Тож, я вважаю, що наша зустріч була досить такою продуктивною. Я дуже рада, що ви з нами, що ви ділитеся своїми наробками, ідеями, що ми з вами зустрічаємося, бачимося. Це надає сили, надає натхнення. Любі мої, я бажаю, щоб ми трималися разом, щоб ми продовжували те, що ми робимо, щоб ми були здорові і щоб все було у нас добре з нашими близькими і рідними. Тож, обіймаю кожного, бажаю всього найкращого, тримаємося, мріємо і хай наша мрія обов'язково здійсниться. Дякую, пані Ірино. Теж хочу додати, колеги, бажаю вам гарних вихідних, багато креативних ідей по використанню штучного інтелекту в освітньому процесі. І всім бажаю миру і перемоги. І пам'ятайте, що все буде Україна. Так, так. Дякую. Ну то ми на сьогодні завершуємо нашу зустріч. Всього найкращого. До побачення. До побачення. Дякуємо. До побачення. Дякуємо. Запись остановить.